Пане Олексію, ну ми тільки що обговорювали ситуацію з Маріуполем, але я хочу вивести на екран одну графіку, тому що ось люди, які точно винні в тому, що місто стирають з лиця землі. Це є колаборанти з ОПЗЖ, так званого, у Маріуполі, які коригували вогонь, здавали імена наших проукраїнських активістів і взагалі просто були такими, ну, підлими зрадниками, які сиділи в українському місті і фактично знищували свій ж дім. Що ви думаєте про цих людей? От навіть зараза, вибачте на слові, має прапор України на піджаку. Не підбираю слів, бо дуже емоційно і боляче, перепрошую. Це правда. І ви знаєте, покидьки окупанти, тут нема про що говорити, але ці гірші. Тому що, ну, то вороги, вони прийшли, ну, так буває. Ми будемо з ними битися, ми все зробимо, щоб дійсно тут був ад для них. Але ці люди, які здали власні міста, людей, з якими вони ходили, здоровались, якими вони жили поруч, ну, це жах абсолютний. Мені дуже шкода часом, хоча я сьогодні якраз у Львові перший раз взагалі з початку вторгнення, тому що в нас тут Рада Європи приїхали представники, а однією з умов Ради Європи є те, що в нас немає смертної кари. Але для цих людей я би, звичайно, чесно кажучи, я іншої кари просто не бачу, якою вона мала би бути. І тому що це найгірше, що може бути. Це зрадити, як зрадити свою маму і зрадити своє рідне місто і свою країну. Гіршого нічого немає в принципі. Тому мені важко їх навіть назвати людьми.